У ЧОП щойно прибув черговий евакуаційний потяг, цього разу з Харкова. Ми з України, ми з Харкова. Дорога, взагалі, все в порядку, але досить довго їхали. З Харкова до Ужгорода ми їхали майже 27 годин. 27 годин, так. І тут приїхали на вокзал. Дуже дякуємо, вдячні волонтерам. Пані Наталія одна з останніх вийшла з вагону. З нею дві доньки, мама та кіт. Каже, в дорозі з сім'єю майже 30 годин. Все хорошо, хорошо, да, всі люди молодці, друг дружки допомагали, уступали, мужчини місця уступали діткам. Водичку давали, все. Ми всі надіялися, що все-таки цей кошмар прекратиться намного раніше. Ну, к сожалению, ні, тому ми тут. Юлія з донькою привезли свого домашнього улюбленця – вівчарку Графа. Кажуть, довго не хотіли їхати, але чоловік змусив. Найважче, що його довелося залишити одного. Буквально 5 днів тому вже почали просто стирати з лиця землі наш маленький городок, це передмістя Харкова, і ми вирішили виїхати. Чоловік залишився в територіальній обороні. А ми поїхали. Багато хто з жителів залишається тут, на Закарпатті, та більшість прямують за кордон. Сюди сидимо, ждемо тепер на Венгрію. Куди та їхати? Дочка у Франції раніше поїхала, ми до неї збираємося. Ну, такі діла. Буде страшно. Але надіємося, що нам там допоможуть і все буде добре. Ми незабаром повернемося додому. Однак всі сподіваються, що вже ближчим часом повернуться у мирну Україну, у свої рідні домівки.